Спеціаліста ПІЦ за годину на технологічній виставці у Сіетлі показали робота, який може замінити цілу армію справжніх піцайоло. Як працює дивомашина, знає Ольга Жадецька. Ось він, ідеально зосереджений, точний і охайний кухар майбутнього. Автомат чітко одна за одною змащує розкачані пластини тіста соусом та розкладає начинку. Потужність такого агрегату, здатного працювати без перерв і перекурів, 300 піц на годину. Щоправда, без допомоги людини йому не обійтися. Це перша система такого типу, яка повністю збирає піцу сама, від початку до кінця. Спершу тісто, потім соус, сир, нарізані складові, начинки. Єдине, чого він не робить, не вимішує тіста і не випікає. Відвідувачі технологічної виставки в Сіетлі із захватом стежать за роботою автоматизованого піцайоло. І зауважують, його кулінарні витвори на смак не гірші за ті, що зійшли з рук людини. Чудово, справді дуже смакує. Я б взагалі не сказала, що це зробила машина. На вигляд доволі апетитно. Дайте нас скуштувати. Неймовірно вишуканий смак. Хрустка скоринка і начинка просто відмінні. Приглядаються до розробки й власники піцерій. Адже невтомний автомат на кухні – слушна нагода заощадити кошти та обслужити більше клієнтів. Тримаючи невеликий ресторан, ти завжди думаєш про якусь родзинку. Чим виділитися з-поміж інших? Такий автомат дозволить нам конкурувати з більшими мережами, стати наймасштабнішими і грати на тому ж рівні, що й вони. І ми цьому дуже раді. Винахідники робота впевнені, у їхнього діти ще велике кулінарне майбутнє. Адже тільки в Сполучених Штатах налічується 76 тисяч піцерій. І новітньою технологією вже зацікавилися потенційні покупці з усього світу. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».